Світові браті і сестри Христі, сьогодні ми зібралися тут, щоб разом заповідувати на Майдан. Як кожного року ми збираємося, щоб разом, як одна християнська українська родина, молитися, повідувати. І коли ми говоримо разом, то означає, що ми спільно, дійсно, як родини, як брати і сестри Христі, вихідці з одного краю, з одної віри, з одної церкви, повинні жити в любові і злагоді. Бог дає нам випробування, щоб нас зміцнити, щоб нас об'єднати в одну родину разом. І тому ваша присутність – це є вияв тієї єдності і любові, яка повинна існувати між нами. Ми є далеко з океану відкритої держави України, на наші серця, наші молитви, наші думки є з родиною, з цілим українським народом, який переходить одні із таких вирішальних днів встановлення державності, свободи і гідності. Тому ми дякуємо вам за вашу підтримку, за вашу присутність і також за вашу фінансову допомогу. Ми не можемо бути разом на Майдані під тріскучий мороз, але ми тут в теплі можемо гарно заколядувати і скласти свою коляду і пожертву. Перед тим, як ми почнемо програму, прошу всіх встати, хвилинку мовчання, задати тих героїв, які віддали своє життя за незалежність і свободу України. Дякую, прошу встати. Чам багаті, хай степи наші розлоги, зірка поцілує, хай мов пісня перемоги звучить алелуя, тріщить мороз, німа, мов камінь, далі тяжіє далечінь пуста, а він родивсь і йде степами крізь наші села і міста. Забудьмо штор життя на мить, втішимся, Господь з нами. Ви чуєте, вона летить надземними шляхами, вона колядка. Боже мій, втішимся, сестру, брати, назустріч гості дорогий спішим. Ідім до хати, бо все минає, гасне і сплива. Лише вона над грішною землею стріблиться милосердною зорею. Відвічна ласка Божого Різдва. Христос рождається! Ми в Леєм, Мінець, Марія, брат!
всі разом колядувати. Ті, що знають, всі ті колядки, що зараз будемо в в'язанку співати, прошу дуже, співайте, щоб там почули на Майдані. Перша колядка «Добрий вечір». Yeah.